щодня ми вживаємо не найкорисніші продукти. Перекуси у нас є, так, і які можуть містити досить шкідливі елементи на зразок нітратів і важких металів. Настає сезон, коли овочів і фруктів на прилавках магазинів вистачає, і ми нещодавно розповідали, як перевіряти, чи смачна помідора або огірок. Тому, якщо ви це пропустили, заходьте на нашу сторінку, тобто на YouTube і нашу сторінку Світанок TV. Там все зможете побачити. Отже, які продукти є природними антиоксидантами? Зараз будемо вам розповідати. Перший продукт – це буряк. Неймовірно корисний продукт, і пігмент бетаїн покращує структуру клітин. Особливо потужний вплив він чинить на печінку, без правильної роботи якої неможливо уявити відмінне функціонування усіх систем організму. Буряк можна готувати як на пару, так і запеченим. Властивостей він своїх не втратить і буде таким самим корисним. Ну і він є неймовірно смачним. Обожнюю буряк їсти, чесно вам скажу. І для підтримання організму у гарному стані вживати буряк варто 2 рази на тиждень. Наступне – це свіжа зелень, якої також зараз вистачає. Завдяки високому вмісту хлорофілу темні сорти зелені допомагають шлунку швидше перетравлювати важку їжу. Безсумнівно, перевагою додавати кріп і кінзу до ваших салатів, до супів, куди тільки можна. Просто тому, так що... можете кропчик взяти, шматочок поїсти, теж буде непогано. Так, тому що це стане цілковите позбавлення організму від важких металів. Однак, щоб ось такий результат отримати, необхідно щоденно вживати зелень і не забувати про неї. Горіхи і насіння. Ну, в першу чергу хочеться зазначити, що у нашому житті є такі перекуси, які неймовірно шкідливі. Краще їх замінювати на горіхи. І або насіння. Найбільш корисними їх видами дієтологи називають мигдаль і волоські горіхи. Щодо насіння, зверніть увагу на насіння льону, яке ви зможете змішувати з йогуртом, або просто їсти ложечку льону і потім запивати водичкою, або з кефіром, як ваша душа забажає. Або ж соняшникове насіння, яке ви можете брати з собою скрізь. Завдяки корекції раціону додаткова клітковина і мінерали сприятимуть швидкому очищенню головних систем організму. Зелений чай. Це про кольори зеленого чаю ми також багато разів вам розповідали, і ви всі це все знаєте, але все одно ми надаємо перевагу каві, і це дуже даремно. Зелений чай містить величезну кількість антиоксидантів, які не дадуть вашому організму дати збій у найбільш відповідальний момент. І, до речі, у зеленому чаї міститься кофеїн, і він бадьоритиме вас не менше, ніж звичайне еспресо. Морква. У топі найбільших корисних овочів для очищення організму одних з верхніх рядків посідає саме морква, яка багата на бета-каротин і вітамін А. А якщо ви страждаєте через проблеми з серцевим м'язом, морква обов'язково повинна бути на вашому столі. Спробуйте влаштувати такий розвантажувальний день. Хоча б раз на місяць, зараз це можна назвати детокс-день. Розвантажувальний, ти маєш на увазі вантажити моркву у мішечки, а потім... Вантажити моркву у свої шлуночки, бурячки і овочі. Протягом одного дня їсти сиру моркву, сирі овочі, тобто огірок, помідори, робити собі салати і пити водичку. Ось так радять дієтологи. Ти маєш на увазі... Тільки овочі і нічого крім. Так, лише це такий називається день, розвантажувальний день, який, ще раз повторюю, по-модному називається детокс-день.